підприємстві «Миколаївоблтеплоенерго» не вистачає грошей на опалювальний сезон. На ремонт будинку, що на вулиці Космонавтів, 98, оголосили тендер. Доброго ранку! В ефірі новини на ЮА «Миколаїв». У студії для вас працює Вікторія Чернявська. Підготовка до опалювального сезону ускладнюється відсутністю грошей на оплату електричної енергії. Про це повідомили заступник Миколаївського міського голови Олександр Омельчук та директор «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов під час апаратного засідання в міськвиконкомі. Підготовка до опалювального сезону триває в стандартному режимі, сказав заступник Миколаївського міського голови Олександр Омельчук. Ведеться планова робота щодо усунення дефектів на мережах міста. Що стосується ТЕЦ, я наскільки розумію, там десь 6 галас дефектів, які зараз в роботі, і до кінця вересня ми очікуємо, що ТЕЦ виконає свої ремонтні роботи і підготує свої до опалювального сезону. За ОКП скажу, що в них ситуація стабільніше завдяки проведеним роботам по заміні мереж нашого міста, але ситуація по ОКП ускладнюється відсутністю коштів для сплати за електричну енергію. І минулого тижня ми отримали декілька відключень, і на цьому тижні, якщо нічого не зміниться, ми отримаємо досить суттєве масове відключення об'єктів ОКП від електричної енергії. Це не розуміємо, що це не може не впливати на підготовку до опалювального сезону, і всі сили і заступників, і підрозділів міськвиконкому треба буде направляти на вирішення цього питання. Щодо підготовки до опалювального сезону, говорить директор «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов. Всі теплотраси перекладені. Також йдуть роботи по фінансуванню Світового банку. Але основною проблемою є нестача коштів для розрахунку за електроенергію. Нас попередило обленерго, що сьогодні вони спробують вимкнути наші 80 об'єктів. На них ще є 37 об'єктів водопідкачування, звідки подається вода на багатоповерхову забудову. Тому нам потрібна сесія міськради для прийняття рішення про фінансову допомогу. Катерина Балеєва, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. З миколаївського міського бюджету є можливість перенаправити 7,5 мільйони на потреби «Миколаївоблтеплоенерго». Для цього необхідно отримати погодження бюджетної комісії. Про це вчора на засіданні сесії Миколаївської міської ради повідомив міський голова Олександр Сінкевич. Зібрати комісію цей же день не вдалося у зв'язку з відсутністю її членів. Розгляд питання перенесли. Доручення директору «Миколаївоблтеплоенерго» Логвінову Миколі Юрійовичу підготувати зміни до штатного розпису та посадові інструкції, узгодити їх з профільним заступником і найближчої сесії 26-го повідомити депутатів про те, що зроблено і якому буде звіт перед депутатським корпусом. Нагадаємо, йдеться про щонайменше 15 мільйонів гривень для «Миколаївоблтеплоенерго». З них 10 необхідно для підтримки об'єктів, де встановлені насоси для підкачки води, яку постачає водоканал. Перерозподіл частини грошей, а саме 1 мільйону 200 тисяч гривень, виконком погодив 5 вересня. Але на засідання сесії того ж дня це питання не голосували. У Миколаєві оголосили тендерну закупівлю для проведення капітального ремонту будинку по вулиці Космонавтів, 98. Очікувана вартість робіт для департаменту житлово-комунального господарства складає майже 3 мільйони гривень. Ремонт будинку в разі успішного проведення торгів має закінчитись до 15 березня 2020 року. Цього року ми маємо усунути саме аварійну ситуацію. Що стосується космонавта 98, це роботи з фундаментом. Це все буде вирішуватися вже по факту торгу. То ми маємо об'єкт аварійний, ми маємо обмежені з іншого боку фінансування. Розуміючи, що ці об'єкти необхідно починати відновлювати, необхідно ремонтувати, з підрядником буде досягнута домовленість по безпосередньо тому обсягу робіт, який має бути виконаний
на сьогоднішній день. Планується ремонт покрівлі, зовнішнього водопостачання, каналізації. Першочергово посилюватимуть конструкцію будинку. Нагадаємо, від 3 до 5 поверху у будинку на Космонавтів 98 наскрізна тріщина. Частково зруйнований дах 3-го під'їзду. Мешканці багатоквартирного будинку вимагали від влади надати їхньому помешканню статус аварійного та виділити гроші на ремонт з 2015 року. Остання дата подання тендерних пропозицій – 16 вересня. Катерина Балєєва, Василь Філімон, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Окрім того, Сергій Коренєв каже, паралельно вирішується питання з ремонтів ще 3 аварійних будинків міста. На вулиці Гонгадзе 30, Пограничній 69 та Лазурній 6. Проєкти пройшли експертизи, по ним також оголошені торги. І на цьому у мене поки що все. Наступний випуск новин дивіться рівно о 8:30. А у ранковій студії на вас вже чекає моя колега Ірина Федоровська. У неї залишилось ще багато цікавого, тож не перемикайтесь.